Кожного дня учні проводять у школі понад 5 годин. Щоб дітлахам було цікаво, свій час вони проводили більш якісно та з користю, у Сілицькому ліцеї облаштували куточок затишку. Будучи на обміну досвіду в Польщі, працюючи над таким питанням, як навчання в складні часи, мені дуже сподобалася тема куточок затишку. Тому я вирішила її реалізувати. Почала я зі свого класу. Ми зробили так, щоб цей клас в них виникав ось такі відчуття. Вони кажуть, в нас як дома. Ось це саме головне. Вони кажуть, в нас як дома, Світлана Андріївна. Це для мене найвища нагорода, дійсно. Вони дійсно на перерві тут сидять, вони в нашому куточку затишку, вони мають, роблять собі чай, відпочивають. Пані Світлана каже, уроки завжди проводить у дружній та невимушеній атмосфері. Найголовніше для неї – це довіра учнів. Я люблю, коли уроки в нас проходять дуже дружні. Ми завжди обнімаємося, ми завжди маємо таку атмосферу, яка є непримусовою в класі. Ось тоді я розумію, що учні мене розуміють, ми йдемо на контакт і, звичайно, рівень знань піднімається. Але працюючи наразі в складні часи, зараз в Україні, це робити з кожним роком все важче і важче. В дітей багато депресій, в дітей немає впевненості в завтрашньому дні. Тож, аби покращити емоційний стан школярів, вчителі створили простір, де кожен знайде те, що йому до вподоби. Тут учні можуть випити чаю, у ігровій формі вивчати англійську мову та просто цікаво провести час. В основному ідеї вчителів, ті, які креативні, які хочуть працювати разом з дітьми, втілювати такі ідеї. Щодо саме втілення цієї ідеї, діти зараз в інтернеті, в гаджетах, в комп'ютерах бачать багато негативу. Тому, щоб відволікти їхню увагу від цих всяких, як кажуть, негативних наслідків, ми стараємося залучати їх, привертати їхню увагу до того, на що буде їх направляти позитивне. До створення куточку затишку долучилося й керівництво школи. Загалом облаштовували простір близько тижня. За допомогою своїх колег, дуже талановитого художника з міста Ужгорода, Тетяна Рибкович, яка доклала дуже великих зусиль, щоб зробити таку красу, реалізувати мої мрії. Також за допомогою фінансової підтримки голови профспілки Сергія Лупака нам вдалося реалізувати ці мрії. І ми дійсно побачили, що це запрацювало. Діти відпочивають, діти сидять, діти просто посміхаються. От заради цих посмішок ми і воюємо, тільки кожен на своєму фронті. У куточку для дітей влаштовують різні квести та челенджі, за допомогою яких вони не тільки відпочивають та цікаво проводять час, а й вивчають англійську мову. Англійська мова – це мова світу, тому дуже в багатьох країнах, якщо поїхати, то з будь-якими людьми можна знайти спільну мову. Ми завжди підтримуємо ідеї наших вчителів, і це була одна з найкращих їхніх ідей. Вони вирішили створити цей затишний куточок для того, щоб ми хоча б на якийсь час забули про реалії нашого сьогодення і трішки відпочили. Наші вчителі завжди намагаються піклуватися про нас і створювати все найкраще для нашого комфорту. Тому з їхньої ініціативи і з нашою допомогою вдалося зробити такий гарний куточок. У просторі діти реалізують свій творчий потенціал, адже найчастіше саме учні стають ідейними натхненниками стендів, які з'являються у куточку. У майбутньому вчителі разом з учнями планують реалізувати ще не один проєкт, який допоможе покращити їхній освітній простір.